І тому я не хочу слухати більше оці перехоплені розмови, де батьки кажуть, да ти син зазомбований, да ми нічого не можемо зробити, да ну а куди я піду, я не знаю, де твій командир. Ну, я навіть уявити не можу, щоб українська мати сказала, що я не знаю, де знайти твого командира. Та вона б вже підняла всіх тут. Вона б не тільки командира вже знайшла, а командира цього командира, а ще генерала, який над цими двома командирами, і дійшла б вже до президента. Ну, це я вам точно можу сказати про українських жінок.